А 14 січня у другій половині дня надійшло приємне повідомлення із долини. Тут встановили співочий рекорд. 5027 прикарпатців на центральній площі міста заспівали колядку «Нова радість стала». Досі в Україні її одночасно виконало щонайбільше 700 колядників. Рекорд встановили з першої спроби і без попередніх пропозицій. Але тут є ігрові співаки, актори, політики, бізнесмени, дітки маленькі. Навіть я бачила, там є дітки віком десь приблизно 2 роки, вони також колядували, що було приємно. Для того потрібно, щоб відродити наші українські традиції, звичаї, відновити нашу українську колядку, прославляти Бога.